Ось як воно прокататися з вітерцем. Збиті дерева, зруйновані секції паркану столичного зоопарку та найголовніше – кров у понівеченій машині, в котрій їхали троє молодих людей. За кермом «Тойоти» був 21-річний хлопець. Остаточну причину аварії ще встановлюють, але вже зрозуміло, що швидкість іномарки була шаленою. Момент виїзду, покинув, де він покинув проїзну частину, і момент і місце, де знаходиться автомобіль, це близько 60 метрів. Найбільше постраждала пасажирка «Тойоти». Свідки та поліцейські не стали ризикувати і дочекалися медиків, аби ті обережно витягли непритомну дівчину з автомобіля. Але врятувати бідолашну не вдалося. Водія та ще одного пасажира забрали до лікарні. Попередньо, да, не розрахував дорожні обстановки, перевищив швидкість дорожнього руху. Учасниками цієї аварії на бульварі Дружби народів стали одразу три автомобілі. Водій чорної Мазди, що їхала попереду, розповідає патрульним, хотів прибрати з дороги ось цей предмет, схожий на плафон. Чоловік зупинився та увімкнув аварійку, аж раптом у нього влетіла інша Мазда, котру після удару розвернуло прямісінько на Форд. Двоє людей госпіталізовані. В одному із автомобілів довелося використовувати спеціальну техніку для того, щоб достати людину з автомобіля. Водій білої Мазди одразу після аварії засинає у машині патрульних, а прокинувшись, просить викликати собі швидку допомогу. Що це, шок після аварії чи алкогольне сп'яніння, визначить експертиза. А на Повітрофлотському проспекті, просто на пішохідному переході, ось цей мерседес збив трьох 17-річних дівчат. За кермом автомобіля була жінка, медики засвідчили, твереза. Дівчата дивом обійшлися без важких травм, утім найближчі тижні їм доведеться провести у лікарні.